Ще раз всім привітання. Ось вирішив так зняти на відео приспособу, яку я зробив ще вже давно у тому році, і показати, як я ось користуюся на шуругі. Ось бачите, такий шнурок. По мені гедик лепей їх, чим носити у руках. Такий карабінчик простий. Прищепив. Я, на мою думку, ведик зручніше їх носити. Зручніше. І ще взяв на плечо. Таке просто взяв на праці, можна сказати, з сварочного апарату такого. Ось, поглядіть, я зараз поставлю камеру. Ось ведик просто взяв, защепив і всі проблеми. Уже не отримовується, як завжди. Оп, раз. Ось. І все. На кон відео він є. Трошки знаходжу. Так що не турбуйтеся, поважані глядачі. Ось буду вже на днях викладувати, що знайшов, і з цією першою парою. Все, ще до зустрічі. Думаю, вам цікаво поглядати відео. Все. Ще є не одно відео. Так що, поважані глядачі, чекаємо. Все, всім до зустрічі.